Вітаю, я Наста, і я розповіду вам про цікаві імпрези, які відбудуться в найближчий час. 11 сакавіка у межах года української літератури з книгарні Логвіна пройде вечерина під назвою «Чому білоруси люблять українські пісні? Один народ». На питання відкаже фольклорист Ірини Мазюк і фольк-гурт «Птахи». Уваход вольний. Початок о 17 годині. Традиції нельга змінити, тому у нашому безплатному випуску безплатних мероприємств ми знову розповідаємо вам про вандровки в минуле. Вітаю, я Наста, і я розповіду вам про цікаві імпрези, які відбудуться. Цим разом тема екскурсії від франтишканської до домініканської. Місто схажки Гумсперії вулиці Леніна до кола обміннику. Виступок о полові на 18 годину. По зошлості екскурсії, іж вам було любо, ви можете пригодити розвиттю цього проєкту і унести стільки гривень, скільки зличите згодними. У неділю запрошую вас послухати іспанську музику і поглядіти на Бандераса. Іспанські народні танці у Центрі національних культур 13 сакавіка о 15 годині. Мі фламенко – імпреза, на якій зустрічаються професіонали, аматори і Антоніо. Знавці фламенко, який скарає світ своїм запалом. Танцорки з різних школ Білорусі представлять на суд публіки своє вміння виявляти усю глибину іспанського танця, який прийшов до нас з далекої Андалусії. Андалусія – один з 17 регіонів Іспанії. І завоював серце мільйонів. Як і Бандерас. Уваход вольний. 14 сакавіка у книгарні Галіяфу можна буде навідати виставу Олеся Родіна «Мой Тахілес». Кунстхаус Тахілес – былий арт-центр у Берліні. Будуть представлені 15 творів живопису, об'єднаних важною для мастака темою глобалізації. Праці Олеся Родіна уособляють авторську занепокоєність подіями і проблемами сучасності. Уваход на виставу вольний. Підписуйся на канал, це ж безплатно. 15 сакавіка у TNT Rock Club пройде прогляд документального фільму про співачку Емі Уайнхаус. Фільм розливає світло на світ, у яким жила Емі, праз автобіографічні тексти її пісень, відео з особистих архівів сім'ї і сябров, а так само інтерв'ю близьких людей і колег. У фільмі прогучать невідомі раніше треки і з'являться кадри з пленок, на яких юна Емі у сяроді сябров виконує свої перші пісні. Уваход вольний, початок о 20 годині. Коли пойдеш на мероприємство, відпишись у коментарях. 16 сакавіка запрошую вас на виставу сакавіцьких малюнків Сергія Стальмашонка, любимиці і фаворитки у Монкафе. Головними дійними особами його творів є котки. Незалежні імпрези для нас. Праз гэты чароўнае стварэнне мастак перадае разнастайнасць чалавечых характараў. І уваход вольны! Далёка не ўсё бясплатна і добрае. Нормально же все было. Таму запрашаю вас на выставу «Вода для жыцця», прысвечаная да сусветнага дня вады. Капітан у інфармацыйным цэнтры Рэспубліканскай навучна-тэхнічнай бібліятэкі. Гэта быў прагляд мерапрыемстваў на тыдзень. Подписывайтесь на наш канал, ставьте падабайкі. Калі ведаеце пра цікавую імпрэзу, дасылайце інфармацыю нам на пошту. Больш падрабязна можна пачытаць у апісанні на відэа, а таксама ў нашай суполцы ВКонтакце, да якой варта далучыцца. І будьце ў курсе падзей!